Єснишка 20% на Хелпекс Антиколд. В мережі аптек Подорожник. Подорожник знає, що допомагає. Switched up, mixed up with the wrong slut. Got my brain zipped up in the bag, it's all bad. My niggas got my... Мережа The Shell представляє нове та покращене преміальне пальне Shell V-Power, яке відтепер очищує до 100% найважливіших частин двигуна. Користується, довіряє та рекомендує Scuderia Ferrari. Реальний ефект та приваги можуть відрізнятися залежно від типу транспортного засобу, дорожнього мов та стилю керування. Деталі на сайті shellsmart.com.ua. У шлунку спазми, біль та ниття. З такими симптомами не в радість життя. Беластезин, тві. Національної гвардії, які допомагають нашим захисникам відновлюватися. Телефон кол-центру 50 506 26 12 листопада. Стартувала чорна п'ятниця у столичній ювелірній фабриці. Вже діють рекордні знижки до мінус 80% на ювелірні прикраси. Не чекайте, купуйте вигідно вже сьогодні на сайті та в бутиках столичної. А це діє 30 листопада. Солодокі. Слава не знав, брати приз чи кеш. Тому звернувся за порадою до лайф-коуча. І той сказав: що це значить? Що ти по-любому у виграші. Партнер проєкту «Солодокін». День Святого Миколая. Найсолодший день року на Хіт FM. Даруємо кілограми солодощів. Хочете? Скільки років вашому малюку, стільки кілограмів солодощів він отримає. День Святого Миколая на Хіт FM. Буде солодко і святково. Хіт FM. Ще в заторі? Видихай та реєструйся на сайті радіостанції, щоб вже цього тижня виграти 500, а може навіть і 5000 гривень. Чекай на дзвінок ведучої та отримай виграш в прямому етері. Національний онлайн кінотеатр «Світ ТВ» представляє: якщо одвічне питання, що подивитись ввечері, вам не дає спокою, то вам... Представляє у непрості часи серед постійної напруги та пресингу, коли втома збиває з ніг, дай спорту себе підтримати. Щодня на Хіт FM спортивні новини у програмі «Партнер Космолот» представляє програму «Щоденник мотивації» на Хіт FM. Живіть життя по-солов'їному, особливо у середу, оскільки середа – це маленька п'ятниця. За келихом українського квасу поїжте сирної запіканки, пощебечіть солов'їною, попліткуйте, перемийте кісточки колегам. Це сприяє виділенню окситоцину. Слухайте солов'їну музику, дивіться солов'їний контент, учіть дітей солов'їної. До перемоги. Хіт FM. Хіт FM. Я бачу тебе, все тане, температура росте. Саме так
was picking on the small fries. My campaign telling lies. I was just spreading my love. Didn't know my love was the one holding the gun. Хочу лікарю крича, що ми виручав. Хто так нове, люда хороша. Сира так нове, люда. Я подумав, поступив, а ти мене знізбиваєш. А як що через мене? Наша хата не з краю, і своє не віддамо. Разом до перемоги. Хіт FM. A journey which along the way will bring to you new color, new dimensions,